Ви дивитеся новини на телеканалі «Сплюс». Вітаю! Сьогодні випуск. У Слов'янську засяяла вогнями головна ялинка. Та чи готові містяни зустрічати Новий рік? Про це не тільки в матеріалах моїх колег. У Слов'янську відбувся форум, присвячений розвитку регіональних перспектив. Два дні запрошені спікери та члени громади обговорювали, як розвивати Слов'янську ОТГ. У перший день форуму здебільшого обговорювали можливості для розвитку промисловості. Детальніше далі. Як розвивати регіональні перспективи, обговорювали в Слов'янську в монополії Крона. В івент-просторі «Топ-плейс» зібралися спікери з різних міст, аби на прикладі Слов'янської громади розповісти про можливості для розвитку. Організували форум «Осередок громадянського суспільства. Друкарня». Дуже багато зусиль міжнародних донорів вже протягом досить довгого часу були сфокусовані на гуманітарній підтримці, да, та на саме гуманітарній допомозі в регіоні. І на сьомому році конфлікту мені здається, що вже можна починати розмовляти про розвиток. В нас є дуже багато партнерів і просто контактів Слов'янську, тому ми вирішили це використати для того, щоб провести такий форум. І мені здається, що також важливою його частиною є саме нетворкінг, є саме, скажімо так, вибудування цих зв'язків між людьми, на основі яких можуть виникати гарні проекти, інвестиційні ідеї, бізнес-ідеї і так далі. Учасникам форуму розповідали про смарт-розвиток громади. Володимир Родченко з Харкова розповів про розумний вибір пріоритетів, визначення конкурентних переваг, які дозволять громаді розвиватися. Першочергова задача – визначитися, що є головним для розвитку громади. На думку спікера, саме на таких форумах і можна обрати пріоритетні напрямки. Головне – узгодити умови, аби спільно писати проєкти та залучати інвестиції. Висказати свої думки і дійти погодженої думки – це якраз перший крок до того, щоб формувати довгострокову політику і заробляти разом, отримувати ефекти набагато більше, ніж ті, які ми можемо отримати поодинці. І саме головне, якщо добудеться це єднання, якщо люди усвідомлять, що потрібно конкурувати не між собою, а конкурувати з іншими країнами, з іншими територіями, на цьому заробляти – це, звичайно, той шлях, який, можливо, досить швидко привести нас до успіху. У цей же день обговорювали можливості створення індустріальних парків. Наступний 2022 рік має стати переломним щодо кількості створених індустріальних парків, говорить Володимир Панченко. Для створення парку громаді треба мати виробничі майданчики з відповідною інфраструктурою та кваліфіковані кадри. На думку спеціалістів, у Слов'янську є змога створити хімічний або керамічний кластер. Місцеві кошти повинні виділятися для початкових розробки концепції, реєстрації парку. Бажано, щоб було проєктування і створення інфраструктури. Тоді можна очікувати інвесторів. Часто говорять, що Донецька область не приваблива для інвесторів, що їх відлякує близька зона конфлікту. Насправді це і правда, і неправда. Якщо створювати умови, то зона конфлікту – це не перешкода. Для створення індустріального парку необхідний муніципальний та приватний партнер, кажуть фахівці. Бажано, аби приватний партнер знайшов першого якірного інвестора. Не менше мільйона гривень для того, щоб зробити первинну документацію, щоб проаналізувати, який напрямок повинен розвивати цей індустріальний парк. Наступним кроком проєктування. Ну, проєктування коштує дорожче, це там від 3 мільйонів гривень. Проєктування інфраструктури. Ну і потім уже на ці, якщо ці кошти громада зробила, то тоді знаходиться інвестор, який зробить інвестицію в інфраструктуру і буде вже приваблювати учасників парку. На сьогодні в Україні зареєстровані 54 індустріальних парки, але працюють 7 з них. Кажуть, так сталося через відсутність стимулів та незрозумілість умов для інвесторів. Але при цьому, на думку фахівців, замало ініціативи і від місцевих громад. Кажуть, в наступному році держава обіцяє підтримку для створення індустріальних парків. Чи скористаються цим громади? Питання поки що відкрите. У другий день форуму спікери розповідали про створення інвестиційного паспорту міста, соціальне підприємництво та екологічні аспекти. Детальніше про це у найближчих випусках новин на нашому каналі. Минулого тижня у Слов'янську випав перший значний сніг, але радість ця подія принесла не всім. Для деяких автомобілістів снігопад став справжнім лихом.
Біля повороту з траси Київ-Довжанський у бік комбікормового заводу утворився чималий затор. На нерозчищеній дорозі у сніговій пастці опинилися декілька вантажівок та міжміський автобус. На місце події прибули поліцейські. Рух транспорту на вказаній ділянці було тимчасово припинено. Через деякий час дорогу розчистила спецтехніка, після чого машинам вдалося відновити рух. У Слов'янську сталася пожежа. Вранці 19 грудня вогонь спалахнув у цеху з переробки пластику на вулиці Сользаводській. Рятувальникам вдалося загасити полум'я, не допустивши його розповсюдження на сусідню будівлю, та врятувати обладнання. Причини та обставини пожежі з'ясовуються. У Слов'янську засяяла вогниками головна новорічна ялинка. За традицією, свято приурочило до Дня Святого Миколая. На концертній сцені співали пісні, танцювали та нагороджували учасників конкурсу, які знімали фільми про Слов'янськ. На заході побувала і наша знімальна група. 19 грудня в Україні відзначали День Святого Миколая. Цього дня у всіх містах країни традиційно запалюють новорічні ялинки, а люди святкують на вулицях міста. У Слов'янську для гостей свята влаштували концертно-розважальну програму, також відкрили новорічний ярмарок. Цьогоріч там продавали напої, їжу та іграшку ручної роботи. Зі сцени жителів Слов'янська розважали творчі колективи міста. Гостей свята ми поцікавились, чого б вони побажали всім слов'янцям у новому 2022 році. Здоров'я, щастя і много-премного щастя. Всього самого лучшого, і щоб із них ніхто не болів взагалі. Ага, які подарунки сьогодні отримали під подушку? Мені подарили конфету Нерф. Носки з гравюрою. Що за твій Миколай побажає слов'янцям нам всього? Добра, процвітання та усього найкращого. Я би хотіла побажати слов'янцям, щоб у них у 22-му році з'явився справжній, красивий, потужний центр культури. І щоб ми могли там організовувати різноманітні заходи. І щоб у нас був театр. Отаке побажання. Отака моя мрія. Головне – миру. Щоб був мир, щоб всі були щасливі, щоб всі були здорові. Святом, з Новим роком вас наступаючим. Господи, здоров'я головне. І удачі, і щоб ніхто не болів. Всім потрібне здоров'я, мабуть, тому що цей рік дуже важкий і щасливих новорічних свят. Цього року також нагородили учасники, які знімали фільми про Слов'янськ. Нагороди отримали школи міста, педагогічний ліцей, Донбаський державний педагогічний університет та вокальний ансамбль «Орфей». Завершальним акордом святкової частини стало запалювання головної ялинки міста. Один, два, три, ялиночка, гори! Свої вітання передав для жителів Слов'янської громади і голова ВЦА Вадим Лях. Традиційно 19 декабря починається череда новогодніх праздників. Чим старше ми становимося, мабуть, ми не менше віримо в чудо. І, звісно ж, разом з людьми чекаємо цього чуда. А коли, як не новогодні праздничні дні, ці чудеса можуть відбутися. Тому бажаю всім хорошого настроєння, праздничного настроєння. Пусть дітки отримують подарки, улыбаются. Ну і, звісно ж, будуть щасливі всі жителі нашої громади. Біля ялинку у Слов'янську цього року зібрали сотні людей. Кажуть, не могли пропустити такого свята, адже для багатьох це щорічна традиція. Головну ялинку Слов'янська відкрили в День Святого Миколая. А ось чи з'явився новорічний настрій у жителів міста, як вони готуються до Нового року, чи придбали подарунки та продукти на святковий стіл, та в який бюджет святкування планують вкластися, про це ми запитали у жителів Слов'янська. Які відповіді почули, дізнаєтеся далі. Ніяк не готуємось взагалі. А чому? Ну, погода не розпомагає. Нема снігу, морозу, святкового настрою немає. Подарунки подарували на Миколая, на Новий рік ще не придбали. А в який бюджет взагалі плануєте вкластися? Чи вистачить? Не плануємо бюджет абсолютно, як під настрій. Який настрій, такий бюджет. 1400, мабуть, як мінімум потрібно на це. Ну, стіл і хоча б якісь мінімальні подарунки близьким. Це мінімум така сума. А чи є у святковий настрій? Ні. Чому? Не знаю. Ні погоди, нету, ні снігу, як-то взагалі не дуже чувствується. Ні, ще навіть і пенсію не отримав. Як отримав гроші?
В який бюджет плануєте вкластися? Ой, навіть не знаю. Слишком много затрат. Ну как, надо продумать, как коммунальные оплатить. И все остальное так, понемножку. Ну. А что ж залишится на свята? А ничего, я уже примерно знаю, что там рассчитывать на что-то такое хорошее не приходится. Ні, ще не готові, але думаємо в планах. Планую їхати в Київ, віддихати там. А в який бюджет плануєте вкластися? Ой, ну у мене двоє діток, ну где-то 3-4 планую. А що от вкладаєте в цю суму? Подарочки, конфетки, може які ігрушки, таке. І святковий стіл. А от скажіть, чи вистачає грошей от на все те, що ви хотіли, чи більше так доводиться економити? Доводиться економити, так. А от на чому, якщо? На чому? Ну, хотілося б більше купувати дітям одежі, кудись повезти, більш дорожче, щоб було, але не виходить. Шкода, що йолку і купив, саме головне. А остальное ще ні, думаю, щоб свіженьке було все. Ну, звісно, треба економити на все. А ну, ціни такі великі, дуже великі ціни. А лів'є дуже багато буде стоїть. Я не, у мене свої овочі свої, це головне. Все. А то остальне колбаску там треба. Не буду економити. Пенсія маленька, але економити не можна. Як зустрічеш Новий рік, так і проживеш. Ялинка для військових. Акція під такою назвою триває в Україні вже 8-й рік. Діти з Одещини вітають військових, які несуть службу в зоні проведення операції об'єднаних сил. Цього року школярі передали представникам силових структур 350 пакунків з ялинковими прикрасами, зробленими власноруч. Подарунки прибули у Слов'янськ завдяки допомозі угрупування «Південь» військової частини 3035 Національної гвардії України. Від особового складу 15-го Слов'янського полку Національної гвардії України хочеться вам подякувати за ці подарунки воїнам на сході України. Від них становиться тільки тепліше, краще. Відчуваємо вашу підтримку. За допомогою в організації заходів волонтери висловлюють щиру вдячність представникам ДСНС та підприємцю зі Слов'янська Олегу Волошину. Такими були новини сьогодні. Я ж прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами та будьте здорові!